Слава Фролова запрошує 19-20 серпня на драйв-вікенд арт-пікнік у Фельдман Екопарк. В програмі спортивні заходи, майстер-класи, уроки малювання, літературні події, кінопокази, зустріч з співачкою Анною Седаковою, дитяча програма, виступи українських виконавців, шкло, Нейлері, Віта Козакова та світові хіти від кращих кавербендів. Харків, початок з 11:00, вхід безкоштовний. Деталі на сайті artpiknik.org.